На Хмельниччині за минулий тиждень побільшало випадків захворюваності на COVID-19. Як змінилась кількість охочих вакцинуватися? Відкрито набір до лав батальйону патрульної поліції Кам'янця-Подільського. Як проходили випробування та які вимоги до претендентів? У Хмельницькому встановлюють тривожні кнопки для виклику поліції охорони. Де і як користуватись? На Хмельниччині за минулий тиждень збільшилась статистика захворюваності на COVID-19. Зафіксували 1583 випадки, що на 290 більше, ніж попереднього тижня. Про це розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. За його словами, в зазначений період госпіталізували 217 осіб, що на 58 більше, ніж за попередній тиждень. Одужало 1211 осіб, це на 239 більше, відносно попереднього періоду. Зареєстровано 6 летальних випадків, як і попереднього періоду. Останній раз ми відправляли на секвенацію для того, щоб розпізнати, який тип віруса. То всі дані, які до нас прийшли, у нас зараз циркулює в області омікрон. Це не значить, що іншого немає, просто із тих хворих людей, які ми відправляли, всі підтверджено, що всі вони типу омікрона. Даний тип вірусу в нас циркулює в області. Хоча рядом наших сусідів вже є цей вірус кракен. Я думаю, що він у нас теж є, просто тільки проби ще не попадались. В області зменшилась кількість охочих вакцинуватись від COVID-19, каже Микола Габрикевич. За його словами, до повномасштабного вторгнення в середньому в області вакцинувались близько 1000 осіб в день. Зараз на щеплення приходять 500-800 жителів області на тиждень. 15 березня 2023 року під час артилерійського обстрілу, який завдали військові Російської Федерації, загинув солдат Олександр Ковтонюк. Він родом з Шепетівки. Народився Олександр 7 березня 1997 року. Цю інформацію підтвердили у Шепетівській міській раді. Дату та час прощання з солдатом у громаді повідомлять додатково. Сьогодні у Хмельницькому на дитячому майданчику по проспекту Миру знайшли предмети, схожі на гранати. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Вранці на лінію 102 від одного з мешканців Хмельницького надійшло повідомлення про те, що між будинками в дворі на дитячому майданчику він виявив два предмети, схожих на підствольні гранати. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічного підрозділу. Предмети вилучили і з ними буде проведена відповідна експертиза. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Насправді було важко, але з таким адреналіном то все вдалося. Перших 30 кандидатів на вступ до патрульної поліції здавали нормативи з фізичної підготовки. Кандидатка Анастасія Співак каже, саме закінчила вправи на преси відтискання від підлоги. Силова вправа на одну хвилину – це 37 разів. Не знаю, скільки що саме, але віджимання і прес – 37 в комплексі. До цього тренувалася в спортзалі 10 років, але останнім часом ні. Результатом бігу на 100 метрів задоволений, розповідає кандидат на вступ до патрульної поліції Микола Дем'янов. Думав, буде, можливо, гірше, але доволі таки непогано, так як 14,5. Це прохідний, здається, на 4. Данило Судобіцький закінчив Львівський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правоохоронна діяльність. Своє бажання бути патрульним пояснює так. В першу чергу це допомагати людям, тому що патрульна поліція – це перші, хто приїжджає на допомогу, перший, хто приймає виклики. До здачі нормативів готувався, говорить кандидат. Вже знаю результати перших двох своїх нормативів. Це комплексна силова і біг на 100 метрів – це 5. Зараз ще знаю за 1 кілометр. Трішки краще потрібно би було. Ще краще, чим є. Інспектор відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції області Дмитро Сокальський каже, перевірку рівня фізичної підготовленості проходило дві групи кандидатів по 15 чоловік у кожній. Сьогодні здає в нас місто Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільський район. Здають фізичну підготовку. В себе буде сьогодні включатися з трьох етапів. Це комплексно-силова вправа, біг 100 метрів та біг 1000 метрів. За словами Дмитра Сокальського, претенденти діляться на 4 вікові категорії. Від 18 до 25 років, від 26 до 30 років, від 30 до 35 та 36+. Нормативи різняться для кожної вікової групи. Прохідний бал рахується загальною кількістю від здачі. Тобто кожного є оцінка, в
кожного нормативу свого від 3 до 5, ну, 3, 4, 5 балів. Старша інспекторка з рекрутного управління патрульної поліції області Ірина Надаховська каже, відкрито набір на 144 посади на патрульного поліцейського. З 14 лютого в нас оголошено набір в місто Кам'янець-Подільський, оскільки ми створюємо з нуля батальйон, який буде обслуговувати місто Кам'янець-Подільський. Після подачі документів в онлайн-режимі і тестів кандидати проходять військово-лікарську комісію, говорить Ірина Надаховська. По завершенню комісії ми отримуємо довідку, що кандидат є придатним до несення служби і він запрошується на здачу нормативів по ФІЗО. Після проходження ФІЗО ми запрошуємо кандидатів на співбесіду з нашою поліцейською комісією. За словами Ірини Надаховської, набір кандидатів оголошено з 18 років. Граничний вік перебування на службі – 55 років. Наймолодшому претенденту, у котрий здавав фізичну підготовку – 19 років. Найстаршому – 43, каже Ірина Надаховська. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ця тривожна кнопка на приміщенні аптеки в мікрорайоні Дубове, неподалік обласної лікарні. Фармацевти Анна і Ірина розповідають, працюють тут зранку і до 7-ї вечора. Район цей, кажуть, безлюдний, тож дівчатам вечорами буває страшно. Особливо взимку. Ну, тут темніше і страшно, бо нікого немає поруч, лікарня вже так як не функціонує. То коли були проблеми з світлом, то взагалі. За їхніми словами, кнопка термінового виклику поліції на стіні аптеки їх підбадьорює. Ну, якщо що, можемо то головне до неї достати, нажати і все. Після натиску на тривожну кнопку сигнал надходить до операторів управління, каже заступник начальника управління поліції охорони Хмельницької області Анатолій Гонгало. І направляє на спрацювання найближчої групи реагування для вияснення сигналів тривоги. Із його слів, кнопки термінового виклику обладнані інформаційно-світловим показчиком та завжди у відкритому доступі. Коли немає електрики, прилади працюють цілодобово на акумуляторах. На сьогодні викликати поліції в місті Хмельницькому можна буквально за секунди. Якщо ви, не дай Бог, стали учасником або свідком якоїсь неправомірної дії, або, наприклад, у вас вкрали мобільний телефон і ви не можете викликати поліцію, ви можете скористатися кнопкою термінового виклику поліції. Анатолій Гонгало каже, поліція приїздить оперативно. Перебуваємо буквально за считані хвилини. Всі автомобілі наші обладнані звуковими світловими сповіщувачами, що дає їм пріоритет в русі. Ми єдина в державі охоронна структура, яка наділена владними повноваженнями. Ми маємо вогнепальну табельну зброю, в тому числі і автоматично. Тривожні кнопки встановлюють як в безлюдних, так і в публічних місцях, каже Юлія Мельник. Аналізуємо місцевість, думаємо, де доцільніше їх встановлювати. За її словами, в Хмельницькому тривожні кнопки встановлені за адресами вулиця Сіцінського, 29, аптека, вулиця Прибузька, 14/1, Ексімбанк, вулиця Чорновола, 41/2, магазин «Принцип». Ми хочемо проінформувати населення, щоб вони не боялися це робити. Звичайно, всі кнопки знаходяться під відеоспостереженням. І просто так нажимати на них не варто, тому що за це буде адміністративне покарання. Із її слів, в обласному центрі наразі таких кнопок встановили 3, в області – 10. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. 40 років вимушений переселенець Микола Шашков пропрацював шахтарем. Все життя чоловік прожив на Донеччині, там зустрів свою дружину Світлану Пахоту. Чоловік каже, в 2014 році покинув рідну домівку через російську агресію. А коли почалась стрільба і коли вже на вулицях появились БТРи російські, ми зрозуміли, що це не до жарт. І ми виїхали. Я жила в Красногорівці. Там уже ж розбили мою хату. Микола Шашков каже, із дружиною виїхали в Запоріжжя, бо не хотіли бути під російською окупацією. Ми українці по житті. Да, ми на Україні народилися і зросли на Україні. 8 років. До початку повномасштабного вторгнення Росії подружжя прожило в Запоріжжі, розповідає дружина Світлана Пахота. Поселилися, теж дуже, дуже добрі люди прийняли нас. От, ну, ми там жили на квартирі, там же ж приїхали, ніде було, ми жили на квартирі, однокомнатна у нас була. От. Ну, це жили, і там почалась війна. Так ми вже останнім часом в підвалі. Звідти, за словами жінки, волонтери допомогли їм виїхати в Солобковецьку громаду, що на Хмельниччині. З усіх речей, що сім'я із собою змогла взяти – дорожня сумка із найнеобхіднішим. Про напад Росії Світлана каже. Ой, ну як вам сказати? Отрицательно. Як ми прийняли? Навіщо вони тут потрібні нам?
Жили-жили люди і на тобі. Все розбите. Там, де ми жили, де мешкали, вже нічого не осталось. А ця війна, дай Боже, щоб закінчилась швидше. Повернемося, куди повертатись, ми вже не знаємо. Світлана Пахота каже, вірить з чоловіком у перемогу України. Ми віримо в нашу Україну, нашим хлопцям рідним, українським. Навіщо нам ота Росія? Пробачте, ми там ніколи не були в своєму житті. Ніколи. Ми всю з життя прожили в Україні. Та навіщо нам оце? І ми віримо в Україну. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.